Три дитини з табору «Салют» о 16:50 доставили до Миколаївської обласної інфекційної лікарні. Раніше їх вже оглядали лікарі. Зараз вони госпіталізовані із попереднім діагнозом – харчова інфекція. Діти поступили з ознаками харчової токсикоінфекції – це блювота, рідкий стилець та підвищення температури. Всі лікуються і обстежуються. Ця група інфекцій буває неуточнена етіологія, буває, що винаходиться збудник, і ми по збуднику визначаємося вже з етіологією. Остаточний діагноз – це порядка 4-5 діб. Раніше госпіталізовані діти залишаються у Березанській центральній районній лікарні. Стан їх на сьогодні задовільний цілком. Вони будуть виписані, щойно завершиться лікування. Нагадаємо, 1 липня в оздоровчому таборі «Салют», який розташований на Коблівському узбережжі, отруїлися 40 дітей, які приїхали до Миколаївської області на оздоровлення з Хмельниччини, Чернігівщини та Северодонецьку, Донецької області. 16 дітей госпіталізували до інфекційного відділення Березанської центральної районної лікарні, де вони перебувають і зараз. Чернігівські колеги звернулися до миколаївських фахівців Держпродспоживслужби, аби ті перевірили санітарний стан табору та з'ясували, що стало причиною отруєння. Перші результати аналізів будуть відомі 5 липня. Завтра, 4 липня, стануть відомі результати роботи комісії облдержадміністрації, яка зробить висновок, чи закриватимуть заклад. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, Сергій Куропятник. Новини UA Миколаїв.